без ялинки. З дідухом зустрічали поліссяни одне з найвеличніших свят – Різдво. В дохристиянські часи дідух був уособленням божества, опікуна людської спільноти – прадіда. Дідухи традиційні на трьох ногах були. Три ноги символізували минуле, теперішнє, майбутнє. Нижня частина дідуха символізувала померлих предків, середня частина – безпосередньо сім'ю, хазяїна дому і так далі. Гілки – його майбутні, теперішні діти і майбутні діти, майбутні. Покоління. Зернятка – ті ненароджені члени родини, які будуть колись падати в землю, зернятка проростати, майбутні члени родини народяться. Традиційна різдвяна прикраса із соломи – павук – своєрідна модель Всесвіту. Не випадково його підвішували під стелю у центрі оселі. Павуки – це ось як український варіант ловця снів. Такий національний. Зірки – символ Всесвіту, космогонічний такий, алатир. Дідух займав найпочесніше місце в оселі – на покуті. Був від входу правий дальній кут. І то був червоний кут, там був стіл, і на столі батько заносив у хату дідуха. Дідух був тим кращий, чим він був більший за розміром, щоб прямо батько за ним не було видно. Мати, тобто господиня дому, його питала, що ти приніс? А він відповідав, чисте злато, щоб ми всі були багаті. Дідухи, за віруваннями наших пращурів, не лише встановлюють зв'язок із предками та нащадками, а й притягують добро і достаток. Зерно символізувало багатство, тобто гарний врожай, всі наїлися, все зібрали з полів, є чим засіяти, це багатство. Тобто не було такого символу монета або купюра, не було, було зерно. Ось, символізував, що всі здорові, вся родина в співдружності разом, всі один одного підтримують. І, звичайно, оця пошана до духу предків, пошана до роду свого, до традицій, до обрядовості, до цієї споконвічної, такої давньої, глибокої енергетики добра і щастя.